Привіт, я Вікторія Білан, я із Києва, україночка, але зараз мешкаю у Молдові, у славному місті Кишинев. Мешкаю я тільки півроку, але сюди їздила вже, мабуть, років 11. Чомусь, не знаю чому, але це в мене було якесь кохання з першого погляду в Молдову. Десь років вже 12, як назад, мене завезли просто розказати, що таке Молдова, показати її. Почала їздити. І так от їздила в гості на таку, знаєте, перезагрузку, коли дуже багато роботи. Я щось знайшла своє тут. Таке місце сили, мабуть. От, а вже ось у минулому році знайшла чоловіка і переїхала до нього. Я HR-рекрутер, працюю з персоналом. Працювала в таких великих холдингах рекламних, юридичних. Побудувала собі кар'єру. Потім щось змінилося в моєму житті, і я зробила зі своїми однодумцями громадську організацію за гартування духа і тіла, польове життя будь-яким способом. Ми займаємося загортуванням, моржуванням, і це діло стало мого життя, мабуть, на сьогоднішній момент. Також я Міс Екстрим світу 18-го року, привезла цей титул в Україну у 18-му році. Потім зробила відбірковий конкурс таких екстремальних красунь у 19-му році і стала організатором цього конкурсу. Звичайно, зараз, коли я вже в Молдові, я продовжую це робити, тому що я розумію, що і в Молдові такий пробіл, скажімо так, в цьому питанні. І, в принципі, десь декілька місяців мені, як я переїхала, було дуже важко, тому що я не зрозуміла, що мені взагалі тут робити. Чим я можу здивувати світ десь так. Або, ну, тобто, просто якусь знайти роботу, тому що тут люди розмовляють як і російською мовою, але більшість вже почала розмовляти молдовською мовою, ну це тобто румунською. От, румунською я поки що не знаю, ну такі там декілька слів і все. Але я розуміла, що в принципі це не питання, якщо хоч хтось мене розуміє, це вже круто, і я можу, в принципі, свої ідеї такі соціальні далі нести у люд. Так і трапилося. От зараз я вже зробила такий міні-клуб для тих, хто загуртовується, і починається піарити тут. Також допомагає те, що в мене ще є корона своя, те, що там таким з блогінгом я займаюся. Тобто, в принципі, потихесенько я займаюся тим, що пов'язано зі здоров'ям. Я жила в Києві, це велике місто, шумне, весь час ти маєш бути у якомусь русі, щоб не запізнитися взагалі в житті. Тобто, якийсь весь час, на якійсь швидкості ти живеш. Тут, звичайно, місто менше, люди спокійніші. Мені, чесно кажучи, просто комфортніше тут, тому що спокійніше. І якщо в Україні така конкуренція один з одним щось рвуть, виривають, а тут я якось, мабуть, ще як іноземка, на мене дивляться так ще більш зацікавлено, і мені десь простіше в якихось питаннях. Тут є теж моменти свої, бувають, але, чесно, комфортно. Для мене комфортна країна, і вона дуже схожа на Україну, чесно, дуже схожа. Ті ж самі майже проблеми. Тут є своя історія, що люди, які розмовляють російською мовою, не хочуть розмовляти румунською, молдовською мовами. І вони принципіально не розмовляють цими мовами. І одні, і інші. І є такі, що не розуміють румунську, але не спілкуються. А є такі, що спілкуються на румунській мові і навіть не розуміють вже російську мову. І це люди живуть в одній країні. І коли я приходжу там в магазин, наприклад, да, і я не розумію, що до мене там кажуть. Я кажу, вибачте, я не розумію. А вони, знаєте, так принципово починають на румунській розмовляти. І тільки тоді, коли я кажу, я іноземка, я з України. У мене така швидкість життя, тому що я жила в Києві.
мені треба було зранку встати, об'їхати весь Київ, вирішити дуже багато питань, з всіми зустрітися, якась така швидкість є. Але тут всі так мляво, тихенько, потихеньку щось роблять. І тому мені цього поки що не вистачає. І я все, що можу, прискорюю тут. От це єдине, що поки що до цього звикнути не можу. Хоча, мабуть, намагаюся звикнути трошечки і відпочивати. Тому що ця вся якась фієста, яка є в цій країні, ну, вона для чогось потрібна. І, мабуть, тому і я сюди потрапила, для того, щоб, мабуть, трошечки заспокоїтися. Тому що іноді треба заспокоїтися, подивитися на світ, що, о, ви знаєте, сьогодні весна почалася. Відкриття. Та що, вино – це продукт харчування, а не алкогольний продукт. Чесно кажучи, для мене було це, ну, просто як це? Реально, ну, там же стоїть на бутилочці процент того алкоголю. І як в тому анекдоті, каже, що в Молдові тікуть ріки вина. Каже, це правда? Каже, звичайно, неправда. Де ж у нас ці дороги? Так що, в принципі, дороги тут кращі трошечки є, хоча вони теж кажуть, що в нас погані дороги. Вони кращі, ніж в Україні, чесно кажучи. Але вино в них, ну, це культ. Я чесно, перші декілька місяців я кажу, я не можу стільки пити, я зожник, так не можна. А в них, ну, це нормально, майже кожного дня там трошечки випити того вина. Інша їжа є, у нас є борщ, в них зяма. А у нас там, не знаю, там вареники, галушки, а у них плацент. Цинди, мамалига. Трошки, ну, реально інша кухня, але смачна, дуже смачна. Чесно, я за півроку я погладшила трошки, от, але я наїлася вже цих смаколиків. Мені це подобається, реально подобається. І, в принципі, люди дуже привітні. Дуже люблять сидіти за столами, дуже люблять куштувати вино, дуже люблять танцювати, дуже люблять спілкуватися. Один із таких моментів, що для них радість спілкування один з одним у відпочинок – це, ну, мабуть, ну, найкраща така подія. І в них ніхто майже не перепрацьовує. Тобто 6 годин всі додому, і потім ми відпочиваємо. У Молдові було повністю все закрито. Не можна. А ця країна настільки любить щось святкувати, то що в них є і весілля на 200, там, 300 людей, і кумитрія, Кристини. І це має бути великий такий бай. Коли їм сказали ні, такого ви не можете більше цього робити, то почали, ну, звичайно, переносити на наступний рік всі весілля, всі якісь свята, але потім почали розуміти, що треба вничку робити, десь якісь приватні будинки знімати, от, якось виходити з положення. Потім трошки відкрили, можна було на 50 людей робити ці мероприємства, потім вирішили, що ні, треба на 40, зараз на 20. І люди знімають, наприклад, якийсь банкетний зал, де є дві кімнати, і поділяють гостей, і ходять туди-сюди до них. Я сумую, звичайно, і за донькою, і за батьками. Оце те, що мені не вистачає, тому що батьки у мене взагалі дуже поряд жили в Києві і майже кожного дня бачилися. Донька приїжджала в Київ на канікули кожних декілька місяців, вона в Словаччині навчається у мене. А із-за карантину я її побачила за рік перший раз от так недавно. Чесно кажучи, це для мене майже трагедія. Якщо б була б цікава робота у чоловіка,
В принципі, він може, якщо вивчить, вже довчить українську мову, тому що намагаємося вчити українську мову. Можемо і повернутися. Буде робота, звичайно, тільки за рахунок роботи. Ми ж ну, всі люди, ми живемо витрачаючи діти. Ну, слава Богу, у нас є де жити і у Києві, і у Молдові. От питання тільки в заробітку. Де будемо заробляти більше краще, там і будемо. Я думаю, що рано чи пізно люди все одно почнуть повертатися, тому що на чужині, ну, я не бачу, що хтось там чекав. Особливо зараз, коли ну, ми бачимо, вся Європа закрита, ну куди всі їздять? Про стабільність вже ми не кажемо, його і вже ніде немає зовсім. Але умови мають бути трохи легшими щодо тих же ми починаючи з комунальних якихось історій, закінчуючи роботою з підприємцями, малими підприємцями. Якщо країна дасть можливість більше заробляти, звичайно, всі повернуться. Але те, що зараз ми бачимо, з нас більше вижимають, ніж дають. Ті, хто їдуть і вже точно вирішили, що вони їдуть, скажу так, спробувати завжди треба. Не спробуєте, не зрозумієте, чи то ваше, чи не ваше. Але спокійно відноситися до того, що вас там не приймуть, вас там не чекають. І треба буде теж боротися за життя на новому місці. Повертатися додому спокійно, і це не буде як якийсь там програш, того, що ви там десь помилилися і щось втратили. Ні, спробуйте. Дійсно, треба вивчати цю землю, вона дуже класна. Вивчати людей, нові традиції, кругозір свій розширяти. Це реально круто. І показуйте себе, що ви круті, ви з України, пишайтеся своєю країною, це круто. І повертайтеся додому, тому що там чекають, завжди чекають дуже багато рідних людей.